На Миколаївщині чоловік помер від сказу. В серпні його вкусив безпритульний собака. У Миколаєві вигоріло 2 гектари очерету. Новини на ЯО Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Тридцятиоднорічний чоловік помер від сказу на Миколаївщині. Про це повідомив гречник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. У серпні минулого року 31-річна людина отримала укус безпритульної собаки. Громадянин звернувся за медичною допомогою. Йому було рекомендовано огляд травматолога та вакцинація. Але чоловік прийняв для себе відповідне рішення і не звернувся за подальшою медичною допомогою. І вже 11 січня він звернувся за медичною допомогою до іншої лікарні з важким перебігом. Йому було діагностовано важкий перебіг сказу з усіма симптомами. На жаль, вчора цей чоловік помер. Зараз ця ситуація знаходиться під постійним і неусипним контролем управління охорони здоров'я та обласної державної адміністрації. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, хвороба сказ має 99% летальності. Інкубаційний період сказу у людини триває від 1 тижня до року, залежно від різних факторів. У 2019 році до лікарні звернулось близько 2000 містян з укусами від тварин. Якщо звернення до лікаря було в перші години або першу добу після укусу, то ця хвороба профілактується, тобто вона не лікується. Якщо вона розвинулась, ліків проти неї немає. Коли починається хвороба, коли ми отримуємо світобоязнь, печіння в місці укуса, фотофобії, тобто вже розвернуту клінічну картину цього захворювання, надій на позитивний вихід цього хворого у лікарів вже немає. Колишній керівник комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобородський говорить, у Миколаєві протягом 9 місяців 2019 року було зафіксовано 875 укусів тваринами. Олександр Герц, Василь Філімон, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 2 гектари спаленого очерету на річці Інгул. Рятувальники ліквідували пожежу, яка сталася вчора у Миколаєві. Рибалка Роман Тендерес – свідок пожежі, яка трапилась 12 січня на Аляутському півострові міста Миколаєва. Чоловік говорить, очерет горів близько години. Сиділи на рибалці біля моста. Сиділи на рибалці біля мосту. Тут, в цьому районі, десь метрів 200 звідси, туди ще в ту сторону загорілося. Пішов дим і все. Більше нічого не бачили. Потім приїхали пожежники, загасили. Вони там загасили, вони працювали, гасили біля опор лінії електропередач. Тобто працювали хлопці. Речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, пожежники приїхали за 15 хвилин після виклику. Пожежа очерету на орієнтовній площі 2 гектари. Працювало 2 відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 13.26 орієнтовна локалізація на площі 2 гектари. Речниця Державної служби надзвичайних ситуацій Миколаївської області Ілляна Пацюк говорить, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Олександр Гресь, Сергій Корп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Першого січня набуло чинності рішення Кабінету міністрів, яке дозволяє отримувати грошову монетизовану форму пільг. Детальніше про це – далі. Надія Мурочева з чоловіком – пільговики. З 1 жовтня 2019 року подружжя почало отримувати пільги на житлово-комунальні послуги через Ощадбанк. Але це виявилось дуже незручно, тому що нам давали загальні суми. Ми не знали, в які організації скільки коштів піде. В особисті кабінети доступу не було. Ми кілька разів заходили, Ощадбанк нас там. Нам там не міг відкрити чомусь особистий кабінет, аби подивитись, в яку організацію скільки пішло грошей. Тому ми були вимушені ходити кожного місяця сюди, в управління соціального захисту, і дізнаватися, скільки пільг, в яку організацію, яка сума у нас пішла. 1 січня набуло чинності рішення Кабміну, яке дозволяє всім пільговикам перейти з безготівкової на готівкову монетизовану форму пільги. Тобто людина отримуватиме свою пільгу грошима і сама платитиме за житлово-комунальні послуги.
Було дуже багато звернень громадських організацій, ветеранських організацій. Важко людям було зрозуміти, що таке безготівкова форма пільги, як її розраховуємо ми, як вона зараховується в Ощадному банку, як працюють з нею підприємства-надавачі послуг, що за чим знімається, скільки залишається платити пільговику. Тому прийнято було рішення подвинути часові такі критерії і з 1 січня надати таку можливість подавати заяву всім, хто сьогодні її бажає подати і перейти на таку форму готівкою отримання пільги. Що там кошти, але ці кошти ти можеш, як то кажуть, потрогати, тому що вони тобі прийшли, смс-ка на твій рахунок, на карточку, ти їх завтра міг зняти. А ті кошти ти просто бачиш в своєму кабінеті персональному, чи можеш через ту ж смс-ку банку, ти бачиш, скільки на що перераховано. Сергій Василенко сам, як пільговик, в жовтні 2019-го перейшов на готівкову форму пільги. За 3 місяці користування такою формою вже побачив для себе переваги. Коли людина переходить на готівкову форму, то вона отримує максимальну суму. І вона має можливість зекономити. У мене мій товариш мені навіть каже, що йому вистачає ще заплатити за інтернет, тому що він зекономив трошки на опаленні, на воді, да, на світлі, і в нього ще залишаються кошти. Хоча вони залишаться і в інших, хто на безготівковій формі, але цей залишок вони побачать тільки в травні місяці, при закінченні. Тут щомісяця. Для переходу на готівкову форму Надія Муричева написала заяву. І вже у лютому жінка отримує свою пільгу готівкою на банківську картку. Мені буде на 200% удобніше. Мені буде на 200% зручніше, тому що я буду платити повну суму, не враховуючи пільги, не віднімаючи від тої комунальної послуги суму послуги. Наприклад, було нараховано 300, і 100 я буду чекати пільги, ці 100 гривень, коли вони надійдуть в Ощадбанк. Потім Ощадбанк перерахує за мене в Миколаївоблтеплоенерго, потім до мого кабінету тільки надійде ця сума. Я тільки буду бачити, коли. А так, мені суму і я плачу по повній вартості за комунальні послуги і все. А пільги мені окремо. Коли прийдуть, тоді і прийдуть. Катерина Лисюк, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь о 19:00.